Проєкт «Громадський ревізор» у Вінниці стартував на початку травня. Ініціювала перевірку лікарень організація «Центр громадської активності «Результат». Розпочали з Вінницької дитячої обласної лікарні. Тоді у ролі ревізора була Сюзанна Жуковська. Дівчина 20 років на візку. Каже, питання доступності міста для неї важливе. Я бачу тенденцію змін, але її недостатньо так, щоб всі почували себе комфортно. Ну, я ж не можу чекати років 10, щоб піти навчатися там в вуз, бо він зараз недоступний. Головний лікар дитячої обласної Василь Паненко каже, проєкт «Громадський ревізор» потрібен місту. Коли «Громадський ревізор» стартував, для нас була певна користь в тому, що ми хотіли зрозуміти, можливо, якісь питання, які ми ще не бачили, які ми щось упустили, і щось, можливо, ми могли б ще поправити, щось змінити, і щось вдосконалити. Тому для нас це було виключно тільки на якийсь позитив. В рамках проєкту інспектували 10 лікарень, перевіряли якість надання медичної допомоги, прозорість проведення закупівель, використання благодійних внесків, доступність лікарень для людей з інвалідністю. Заклади, в принципі, намагаються в межах тих фінансових можливостей, які вони мають, забезпечити доступність. Але є деякі проблеми, є деякі недоопрацювання, і вони є, на жаль, являються типовими для закладів. І для того, щоб якраз вийти з цієї ситуації, ми будемо проводити для представників лікарень ще окремо зустріч в реабілітаційному центрі «Гармонія», щоб вони могли подивитися, як повинен бути прилаштований заклад для людей з інвалідністю. Найменше балів під час інспекції отримала Вінницька обласна клінічна лікарня імені Пирогова. Відзнаку громадського ревізора надали діагностичному центру серцево-судинної патології. Це ще один із критеріїв оцінки роботи галузі. Завжди є необхідність, щоб хтось глянув на твою роботу ззовні. Можливо, щось порекомендував, можливо, щось дав можливість змінити в подальшому для того, щоб покращити функціонування таких структур, як лікарні. Дуже було приємно, що наші саме міські лікарні були визначені одними з найкращих. І я думаю, що і всі інші лікарні будуть домагатися того, щоб відповідати певним стандартам. Наразі організатори працюють над створенням соціальних роликів, де роз'яснюватимуть принцип отримання безкоштовних ліків та оплати благодійних внесків. Наталя Колодій, Андрій Сулима, новини.